Метод проєктів на уроках фізики. Метод проєктів – це сукупність педагогічних прийомів та операцій, здійснюваних викладачем та учнями у процесі діяльності з метою активізації пізнавальних інтересів учнів, направлених на отримання та закріплення нових знань, умінь та навичок, розвиток творчих здібностей та набуття досвіду практичного вирішення самостійно поставлених завдань. Що ж таке проєкт? Проєкт – це спеціально організований вчителем і самостійно виконуваний учням комплекс дій, що завершується створенням творчого продукту. Метою навчального проєктування є створення педагогом таких умов під час освітнього процесу, за яких результатом є індивідуальний досвід проєктної діяльності учня. Учитель здійснює управління такою діяльністю і спонукає до пошукової діяльності учнів, допомагає у визначенні мети та завдань навчального проєкту, орієнтовних прийомів дослідницької діяльності та пошуку інформації для розв'язання окремих навчально-пізнавальних задач. Проєктне навчання сприяє розв'язанню таких педагогічних цілей. Це створення позитивної мотивації під час навчання, формування навичок розумової праці, розвиток умінь аналізувати, виокремлювати найважливіше, робити висновки, формування прийомів групової роботи в колективі, розвиток індивідуальних здібностей та особливостей мислення, удосконалення навичок писемного та усного мовлення. Що являє собою метод навчальних проєктів з точки зору учня? Це можливість робити щось цікаве самостійно або в групі. Це залежить від того, який тип проєкту – індивідуальний або груповий. Це діяльність, яка дозволяє використати свої знання, проявити себе, спробувати свої сили. Дозволяє направляти знання і вміння на вирішення проблеми, коли результат носить практичний характер. І дозволяє принести користь, показати досягнутий результат. Навчальний проєкт з точки зору вчителя. Він дозволяє навчати проєктуванню, тобто навчати умінню шукати і готувати матеріал для проведення презентації і навчати практичному застосуванню знань, умінь, навичок в різноманітних ситуаціях. Під словом презентації мається на увазі не підготовка якоїсь слайдової презентації, а демонстрація отриманих результатів своїх. Це може бути будь-який вид презентації. Учитель в рамках цього проєкту є організатор, експерт, консультант і координатор. Етапи роботи над проєктом наступні. Це вибір теми, підготовчий етап, пошуковий етап, підсумковий, оформлення звітів, презентація, оцінка проєктної діяльності та її результатів і післяпроєктні дії. Це найбільш детальний план роботи над проєктом. Є досить багато етапів, тобто вони більш згруповані, є там 3-4 етапи. Тут я намагався більш детально розібрати всі етапи роботи над проєктом. І так, перший етап – підготовчий. Він іде одразу після того, як вибрана тема проєкту. Після того, як вибрана тема, іде обговорення проблеми з учителем, визначення мети та завдань проєкту, пошук додаткової інформації, продумування плану роботи над проєктом, розподіл завдань між учасниками проєкту. Знову ж таки, якщо проєкт виконують декілька учнів, але може виконувати і один учень. Наступний етап – пошуковий. Це пошук, аналіз та вибір необхідної інформації, консультації з учителем, прийняття рішень щодо реалізації завдань, складання проміжних звітів, систематизація отриманих результатів. Тобто, якщо на першому підготовчому етапі, після того, як обрали тему, складається план проєкту цього, на пошуковому етапі шукається якась інформація по цьому проєкту за цією темою. І разом з учителем
вибирається найнеобхідніше з цієї інформації, яку знайшли учні. Далі йде підсумковий етап. Це поетапне структурування отриманої інформації та проведених досліджень, визначення ключових питань презентації проєктної роботи, змісту і форми представлення отриманих матеріалів. Тобто в підсумковому етапі вже до кінця доводиться структура самого проєкту, вибирається найнеобхідніший матеріал і визначається, як саме будуть представляти учні свій проєкт. Далі. Оформлення звітів – це систематизація та узагальнення отриманих результатів, оформлення документації звітності, складання сценарію презентації. Далі йде сама презентація проєкту, тобто показ результатів у формі усного звіту, звіту з демонстрацією матеріалів або письмового звіту. Форма презентації або учні вибирають самі, або обговорюються з учителем, тобто кому як зручно. Наступний етап – це оцінка проєктної діяльності та її результатів. По-перше, це колективне обговорення і самооцінка результатів і процесу дослідження за встановленими критеріями. Тобто, результати проєктної діяльності демонструються на уроці для всіх інших учнів. Далі йде колективне обговорення з усіма учнями результатів цього проєкту. І далі йде самооцінка, тобто учні самі на початку говорять, як вони вважають, впоралися вони з поставленою метою чи не впоралися, вдалося їм зробити гарний проєкт чи ні. Ну і потім уже відповідно сам вчитель вирішує, яку оцінку ставити учням. І останній етап після проєктної дії фактично це використання проєктних результатів. Тобто отримані результати можуть бути використані в подальшому вчителем або навіть самими учнями для навчання. Тепер які види проєктів бувають? В залежності від того, яка діяльність йде під час проєкту, вони бувають дослідницькі, інформаційні, прикладні, творчі, рольові та телекомунікаційні. За предметно-змістовною галузю це спортивні, літературно-творчі, історико-географічні і природничо-наукові. За кількістю учасників – індивідуальні, парні, групові. За тривалістю виконання – короткотривалі, середньої тривалості, довготривалі. За характером контактів серед учнів однієї вікової групи або класу і серед учнів школи, району, міста, країни, світу. За формою представлення результатів це може бути урок, фестиваль, конференція, відеопроєкт, класне свято тощо. Як же метод проєктів пов'язаний безпосередньо з фізикою? Я взяв програму з фізики для 10-11 класу з внесеними змінами в минулому році. І в програмі вже є проєкти для 10-11 класу на 2 роки є 6 навчальних проєктів. І взяв завдання фізики в школі. Які ж основні завдання курсу фізики? Це формування в учнів системи фізичного знання на основі сучасних фізичних теорій і розвиток у них здатності застосовувати набуті знання в пізнавальній практиці, оволодіння учнями методологією природничо-наукового пізнання і науковим стилем мислення, усвідомлення суті фізичної картини світу та застосування їх для пояснення різних фізичних явищ і процесів. Це формування в учнів загальних методів та алгоритмів розв'язання фізичних задач різними методами евристичних прийомів пошуку, розв'язку проблем адекватними засобами фізики. Розвиток в учнів узагальненого експериментального вміння вести природничо-наукові дослідження методами фізичного пізнання, планування експерименту, вибір метод дослідження, вимірювання, обробка та інтерпретація одержаних результатів. Формування наукового світогляду учнів,
розкриття ролі фізичного знання в житті людини і суспільному розвитку, висвітлення етичних проблем наукового пізнання, формування екологічної культури людини засобами фізики. Як ви бачите, я виділив наступний пункт – це розвиток учнів узагальненого експериментального вміння вести природничо-наукові дослідження. Відповідно, це не обов'язково якийсь фізичний експеримент, це може бути якесь і теоретичне дослідження. Але в розв'язанні цього завдання допомагає, відповідно, саме метод проєктів. Ключовою ознакою фізичної, як і загальної середньої освіти, загалом є компетентнісний підхід до навчання. Компетентнісно зорієнтоване навчання дає можливість кожному учневі, спираючись на його здібності, схильності, інтереси, ціннісні орієнтації та суб'єктивний досвід, можливість реалізовувати себе в пізнанні та навчальній діяльності. Необхідною умовою формування компетентностей є діяльнісна спрямованість у навчальному процесі, яка передбачає постійне включення учнів у різні види педагогічного доцільної активності навчально-пізнавальної діяльності з метою здобуття нових знань, а також практична її спрямованість на їх використання. Ефективним засобом формування предметної і ключових компетентностей учнів у процесі навчання фізики є навчальні проєкти, які вже тривалий час впроваджуються в шкільну практику. Ці всі пункти я взяв знову ж таки з програми по фізиці для 10-11 класу. Це в програмі прописано, що саме навчальні проєкти є ефективним засобом формування предметної і ключових компетентностей учнів. Для того, щоб взагалі можна було створити проєкт, для його створення потрібна якась проблема, на якою потрібно працювати. Робота над проєктом завжди спрямована на розв'язання конкретної проблеми. Немає проблеми, немає діяльності. Метод проєктів можна використовувати в навчально-виховному процесі для розв'язування різноманітних невеликих проблемних задач в рамках одного або двох уроків. Це короткотривалі проєкти. Поле вибору теми довготривалих проєктів з фізики є великим. Тематика проєктів може відноситися до якого-небудь теоретичного питання навчальної програми з метою поглибити знання учнів з даного питання, диференціювати процес навчання. Частіше теми проєктів відносяться до якого-небудь питання, актуального для практичного життя і такого, що потребує залучення знань учнів не з одного предмету, а з кількох різних областей, а також творчого мислення і дослідницьких навичок. Таким чином досягається природна інтеграція знань. Обов'язкове планування дій. В ході розбору і обговорення проєкту виробляється план спільних дій учнів та вчителя. Створюється банк ідей і пропозицій. Протягом всієї роботи вчитель допомагає у постановці мети, коректує роботу, але ні в якому разі не нав'язує учню власне бачення розв'язання задачі. Тобто, знову ж таки, вчитель просто направляє учня на певну роботу, тобто є більш консультантом. Пошук інформації, відповідно, це велику підтримку в цьому надають інтернет-ресурси. Знайдена інформація обробляється, осмислюється. Після спільного обговорення обирається базовий варіант, і вчитель коригує послідовність технологічних операцій в кожній. І які ж є результати роботи? Учні обрав посильні технології для створення своєї роботи, уточнюють, аналізують зібрану інформацію, формулюють висновки. Вчитель виступає в ролі наукового консультанта. Результати виконаних проєктів повинні бути доступними для всебічного огляду та обговорення. Якщо це теоретична проблема, то конкретне її вирішення. Якщо практична, конкретний результат. Готовий для використання на уроці, в навчально-виховному процесі, в реальному житті. За підсумками роботи над проєктом, учні навчаються правильно розподіляти свій час, навчаються готувати презентацію, навчаються доводити до кінця почату справу, навчаються досягати поставленої мети. І найважливішим здобутком, який учні отримують в ході проєктної діяльності,
є формування здатності їх до пошукової діяльності, формування навичок публічного виступу та презентації результату своєї роботи і підтвердження власної компетентності. Уміння коротко і переконливо розповісти про себе і свою роботу є вимогою сучасного суспільства. Яка результативність даного методу? Ну, зростає інтерес до предмету, зростає інтерес до практичного матеріалу, зростає інтерес до області знань, зростає час спілкування з вчителем з предмету. Залучення учнів до проєктної діяльності дозволяє найбільш повно визначати і розвивати інтелектуальні і творчі здібності. Як я вже казав, програмою з фізики передбачено 6 навчальних проєктів за 10 і 11 клас. Метод проєктів на уроках фізики.